Прем'єр-міністр Лівану оголосив про свою відставку на тлі масштабних антиурядових протестів, що спалахнули в країні близько 2 тижнів тому. За словами Саад Харірі, він зробив все можливе, щоб знайти рішення у цій ситуації, прислухався до думки народу та намагався захистити країну, її економіку та суспільство. Однак опинився в глухому куті, тож вирішив покинути пост прем'єр-міністра. Причиною найбільших за останні десятиліття хвилювань в Лівані стало невдоволення жителів країни політикою Кабінету міністрів, економічною кризою і введенням нових податків. Протести не припиняться, кажуть демонстранти, поки керівництво країни не піде у відставку.